Ми презентуємо сам проєкт, ми його назвали «Крокуй Полтаву». В місті Полтаві встановлено 22 таблички, які мають інформацію цікаву або про будинок, або про історичну подію, або мешканця, який там свого часу жив і вніс якийсь історичний лепту в розвиток нашого міста. Мета – це, перш за все, це і для розвитку туризму в місті, для того, що і для місцевих жителів, яким цікаво пройтись, почитати про ці будівлі, бо багато бачу зараз, ми вже встановили, так відходиш зі сторони, бачиш, що люди не знали, цікавляться, і не знали, що поруч з ними така історія існує. Для туристів і є там англійська мова, є фотографії, як цей будинок мав вигляд там 100 років тому. Якось так складається, що коли туристи і гості приїздять, вони знайомляться з усіма об'єктами і пам'ятками культурної спадщини. А полтавці інколи вони йдуть мимо цього всього і красоти, і не зовсім завжди помічають, в якому такому великому історичному середовищі насправді ми перебуваємо. Тому в першу чергу ми визначали цей об'єкт як саме наших полтавців, наших тих, хто мешкає, ще раз привернути увагу до знакових подій історії. І, звичайно, ще велика надія на те, що всі таблички, все залишиться цілим. Люди будуть розуміти, що це дуже важливо, тому що це спонсорське надходження, по суті, це народний такий проєкт, тому що долучалася абсолютно громадська, бюджетних грошей ні з якої сторони немає ні копійки. Тому люди повинні розуміти, що внесок такий вагомий наших громадян, небайдужих Полтави, то треба це підтримувати і презентувати. Я думаю, що це дуже добра така ідея, вона існує по різних містах України, і те, як її зробили в Полтаві, я хочу сказати, дуже добре. Я бачив у Франківську і ще десь бачив, в кількох містах бачив, то у нас вона і за розміром така середня, бо мені здається, у Франківську вони такі трохи великуваті, да? А у нас вона і по розміру, і інформативна наповненість добра, і добре, що є двомовна. І я думаю, що це дуже добра, прекрасна ініціатива. Як на мене, це оживляє місто, дає йому якусь таку ауру, туристичну привабливість. Краще це коли отримувати...